Знаєте, ми повинні завжди дивитися дуже об'єктивно на речі. Ми завжди привикли впродовж довгих років тягнути ковдру на себе. І я переконаний, що те, що сталося на 87-му округу, а саме підтримка кандидата від «Європейської солідарності», кандидата від «Свободи» Руслана Кошулинського, це є приклад, який повинен стати нормою для українського суспільства. Це приклад, який повинен стати нормою для будь-якої політичної сили. Тому що неважливо сьогодні, як буде прізвище наступного депутата. Чи це буде Звіробій Біленька, чи це буде Кошулинський. Важливо, щоб це був представник українських патріотичних сил. Ми це зробили для того, щоб не допустити в парламент чергового олігарха. І я переконаний, що те, що Маруся Звіробій знайшла в собі силу, а «Європейська солідарність» політичну волю продемонструвати об'єднання, і сьогодні таким єдиним кандидатом є Руслан Кошулинський, це повинно бути для виборців Надвірнянського округу не просто як якийсь окремий факт. Це повинен бути приклад того, що українці здатні не перед розстрілом, не перед загрозою, а як приклад того об'єднатися, бути єдиними і дати можливість в парламенті бути ще одній людині, яка буде репрезентувати українську силу. На жаль, сьогодні опозиційну. Але завтра, я переконаний, що ця українська сила стане провладною.